Вихідними Рівненщину накрив снігопад. Комунальники звітують, дороги проїзні, водії не такі оптимістичні, задоволені не всі. Нарікають на роботу дорожніх служб. Ілля Томашевський з подробицями. Негода пройшла, а наслідки лишилися. Цими вихідними область накрили снігопади, у зв'язку з чим на дорогах Рівненщини трапилося чимало аварій. Покращити ситуацію на державних шляхах і до цього моменту намагається у службі автомобільних доріг. Наразі на дорогах Рівненщини працює 36 одиниць спеціальної техніки, яка здійснює обробку місць першочергової обробки, тобто там, де є ризик утворення ожеледі. На загал за вихідні, коли над Рівненщиною вирувала стихія, підрядні організації виконали поставлені завдання і забезпечили безпечний, а потім і комфортний проїзд всіма дорогами державного значення в межах Рівненської області. В моменти пікової нагрузки кількість задіяної техніки доходила і до 100 одиниць, навіть більше. Що ж до ситуації у Рівному, в управлінні житлово-комунального господарства повідомили, що наразі усі вулиці є проїзними. Аби приборкати стихію, на вулицях міста працювала уся техніка. Втім, не обійшлося і без зауважень. Поблизу прибудинкових територій, які обслуговують ОСББ та управлінські компанії, невчасно виконували роботи. З пішохідною зоною є проблеми і в комунальників через несправну техніку. Справа в тому, що зміна, коли заступають, то в нас небагато тієї техніки, 10 мазів, 9 мазів, 1 ман, 5 зілів, от 5 тракторів. Але ви самі розумієте, що техніка вже морально-фізично зношена. Буває так, що випадає, що якась одиниця виходить з ладу, тому вона підлягає ремонту. Дізнатися про стан доріг ми спробували безпосередньо у користувачів. Проте думки водіїв різняться. Немає таких серйозних проблем. Так їздити можна, все нормально. Можна було б поприбирати це на обочинах. Ну, це не столь важливо, не настільки важливо. Дорожчищення, ну, десь, як я вважаю, то відсотків на 60-70 виконують свою роботу. Пану почищено, бо ми приїхали 2 дні тому з Львівщини, то там навіть поселок почищені дороги. Краще, як тут. Їхали вечором, то сніг сипав, а одна таки була машина на цілу трасу. Тут не є нормально. Подібне, а можливо й масштабніше погіршення погодних умов очікується всередині тижня. Очікується ожеледиця. А вже ближче до вихідних передбачається аномальний інтенсивний снігопад. Ілля Томашевський, Олександр Бойко. Новини Рівного.